Створювати виставу не за п'єсою, а спираючись на свій особистий досвід, навчали підлітків в Ужгороді на майстерні з форум театру. Неординарна методика дозволяє дітям відіграти значиму історію, а також дає можливість експериментувати та впливати на ситуацію. Форум театру – це одна з методик театру пригноблених, як знаєте, там овочі є, а є помідор, огірок. От є театр пригноблених, а є форум театру – це одна з його методики форм. В ній люди на основі свого життєвого досвіду, група, це може бути, це зараз молодь, та? А може бути, там я працювала з людьми з наркотичною залежністю, з людьми похилого віку, може бути людьми з потребами інклюзії, може бути, це група людей, яка зазнає якоїсь дискримінації, утиску, несправедливості в суспільстві, і це спосіб, в який, тобто це і мистецтво, але через яке можна говорити з іншими людьми про те, що мене турбує як частину цього суспільства, що я хочу змінювати, що мені потрібно. Після того, як вони зроблять виставу на основі свого життєвого досвіду, яка завершується не дуже добре, але це можна змінити. Тоді глядачі і глядачки піднімають руки і кажуть, так, це схоже на наше життя, ми це знаємо, але нам це не подобається. І вони не розмовляють про те, що можна змінити, а вони дією, тілом, почуттями виходять і в безпечному просторі намагаються перепетирувати цю реальність і змінюють головну героїню, яка зазнає утисків, і говорять, ні, я так не можу, я так не хочу, там, не знаю, намагаються взяти відповідальність і щось змінити. От. І в цьому суть – це діалог. Тему цієї вистави підлітки обирали самостійно. У ній вони намагаються розповісти про те, що турбує найбільше. Це так само, як і для всіх нас, це війна, да, як вона впливає на нас, переживання, які виникають через спілкування там, в школі, в суспільних місцях, да, там, тривога за близьких, взаємодія в групі, колективі, там, агресія, яка виникає. Це ну, такі найважливіші теми, які є. Спілкування, ігри, які допомагають налаштуватися на потрібний лад, і головне – атмосфера довіри. Саме у такому форматі відбувається майстерня, і цей процес дуже до вподоби молоді. Я дуже чула про такий, як можна сказати, такий театр, і мені дуже сподобалося. Тут дуже люди, дуже такі класні, такі всі приємні. Ось. І тому мені сподобалося це, я думаю, все, це моє, я піду. Тут велика підтримка, і мені це дуже подобається. Колектив. Во. Емоції дуже хороші. Я про такий театр вперше чую, але мені це дуже близько. Це справді допомагає, буває не дуже легко, але так, це справді допомагає мені. Захід провели у арт-просторі станція Уж. Це комфортне місце для самовираження, де щотижня намагаються залучати підлітків до різноманітних активностей. І майстерня з форум театру – лише одна з них. Безкоштовно взяти участь і спробувати стати актором мав можливість кожен охочий. Ну, найголовніше – це бажання, бо, на жаль, з підлітками така історія, що їм всі вроді розуміють, що їм дуже потрібно, і навіть вони самі, але буває часто, що батьки дуже бажають, щоб вони прийшли, а самі підліток, дівчина або хлопець не хочуть цього, не готові до контактів. І тому це найважливіше, що потрібно, це бажання все ж таки довіритися, якось прийти, спробувати. Якихось спеціальних акторських навичок не треба в цьому методі театру взагалі. Дізнатися більше про подібні заходи та зареєструватися, аби взяти участь, можна на сторінці станція Уж Арт-Простір у мережі Facebook.